Найперше пом'янемо нашого односельчанина, славного, чесного і сміливого Станіслава Кіша. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Не лай мені, мамко моя, залаєш лиху годину, ей-я-го-я, сам не знаю, де загину. Хай вічна пам'ять про вашого сина сяє над новою демократичною та заможною українською державою. З глибокою повагою, міністр оборони України, генерал-полковник Гелетей. Кожен з нас на своєму місці повинен чітко усвідомлювати, що ми українці. Ти вже не сам, з тобою Бог життя прекрасне, тільки Господь.